нас складається досить дивна ситуація. Як ви знаєте, перед Новим роком була зареєстрована постанова про тимчасову слідчу комісію щодо впливу Росії на вибори президента. Постанова була зареєстрована і згідно з регламентом було надано час для того, щоб фракції внесли свої персональні пропозиції до складу цієї комісії. Наразі виявити бажання досліджувати впливи в тому числі пана Медведчука, да, такого кума Путіна, на перебіг українських виборів і на українську політику, зголосилася, окрім фракції Народного фронту, ще одна фракція «Самопоміч», я їм за це дуже дякую. Інші фракції виявили пасивність. Знаєте, ми можемо ухвалювати безліч законів під гаслом, що це дуже патріотично, це дуже потрібно, наразі це необхідно, але коли український парламент і фракції, навіть коаліції, не хочуть розглядати питання російського впливу на українські вибори та на українську політику, коли ми замовчуємо питання Медведчука і його впливу на майбутні вибори і, на, можливо, на майбутню конфігурацію влади. Я дивлюсь телеефіри і, наприклад, бачу сьогодні вранці, як виступає Максим Бурбак. А на 112-му він починає казати про Медведчука, він починає казати про ТСК, а на 112-му його виступ переривають. Що це, що, якщо не цензура? Ми бачимо, що якщо і на Ньюзвані, от мені кажуть на Ньюзвані, ми бачимо, що повертається в ефір Ньюзвану пан Піховшик, який вже коли я молодим студентом, юною людиною, в 2004 році ходив на помаранчевий Майдан, вже тоді його прізвище було синонімом брехні та маніпуляції. То в мене постає питання, чи справді український політикум, чи справді коаліція, чи справді адміністрація президента хоче реально боротися з впливами росіян на нашу політику. Чи там іде якесь підігрування? Тому, колеги, я закликаю усі фракції, без виключення опозиції демократичної чи коаліції, подати свої пропозиції до складу ТСК щодо дослідження впливу Росії та пана Медведчука на нашу політику. Давайте зберемося і давайте парламентом встановлювати порядок денний щодо питання втручання Росії в вибори.